Радий представити наших ранкових гостей, ведучу програму «Тет-а-тет» Яну Май та режисера проєкту Наталю Осюк. Доброго ранку вам. Доброго. Дякую, що доброго ранку всім. І так, другий сезон нарешті всі чекали. У Фейсбуці Яна, як завжди, підігріває публіку. Весь час стріми, весь час фотографії з того, як проходять зйомки. Зараз ви анонс ще побачите. Да, ми зараз побачимо ще анонс, але перед цим хотілося б все ж таки про перший сезон ще згадати. Як взагалі враження після першого, який фідбек був від глядачів? Фідбек був настільки, що ми вирішили записати другий сезон. Тому що всі телефонували. У мене остання програма асоціюється з тим, що на мене вийшла одна людина, і яка я також хочу, будь ласка, запросіть мене. Я кажу, ну окей. Круто. Черга, ну це круто. Так, тобто люди бачать, що це дуже щиро, там нема жодних якихось заготовок, штампів, ми не дістаємо там брудну білизну, хоча ми говоримо про особисте. І ось, наприклад, у нас остання була запис з нашою гостею, я не буду поки що говорити, хто це, просто у людини залишилось дуже приємне враження. Особливістю оцієї останньої, крайньої гості було те, що вона не говорить про особисте. Тобто ми говорили до початку про теми, які будемо обговорювати, вона каже, ну, про свою сім'ю я розповідати не буду. Тобто ви розумієте, що десь левова частина передачі, це ми говоримо про сім'ю, про батьків, там, про дітей, про кохання. А тут ось так, а врешті-решт, все ж таки програма вийшла дуже особисто. Отак, ну, я хочу сказати, що це круто, це означає про те, що можна вивести будь-яку людину щирою розмовою на щирість і відвертість. Ну, щирість, ти ж розумієш, що в нашому регіоні, якщо ми записуємо інтерв'ю, то це ми не говоримо, зазвичай там запрошують мера, чи заммера, чи губернатора. Ніхто не запитує там, як ви прокидалися сьогодні, чи легко там кохати вас, як з вами бути. Всі, ну, у нас є події, і всі обговорюють події, тому що це хвилює людей. Але все ж таки за тим, як людина реагує, що вона робить, які події вона робить, в яких вона приймає участь, це дуже впливає, а яка вона насправді. Тобто це дуже круто. І я дуже вдячна Наталі Лисюк, моєму режисеру, яка є автором, абсолютним автором цієї ідеї і цього формату. Як от із таким це чудом приємна працюється? Приємна угода спитати Віктора, як він свій ранок розпочав. Ти не хочу. Вона мене запитувати не треба, вона її, бачите. Може, щиро говорю. От так. Як з цим чудом працювати? Це моя маленька муза. Насправді, от проєкт перший, коли, скажімо так, перший сезон, коли народжувався, ідея то з'явилася. Як довго все ж таки підшуковувалися формати, люди, чому саме вони? Місяця три десь, мабуть, так? Це постійне обговорення, це постійні якісь зустрічі, ти розумієш, чи буде. Тобто, розумієш, людина може бути цікавою або не цікавою. Я розумію, що зараз скажеш, що кожна цікава за кадром, в кадрі. Так, але часто так буває, коли спілкуєшся до запису, людина така прямо неймовірна і фантастична, тільки камера, старт і все. Насправді це дуже складно. У мене були інтерв'ю, які людина не розкрилася. Я не хочу казати, що це її вина чи моя вина, але просто так от вийшло. Взагалі, якщо говоримо про підготовку, в будь-якому випадку готуєшся, якісь питання продумуєш, шукаєш якусь інформацію, може, у попередні інтерв'ю. Як найчастіше відбувається? Все ж таки, потім цей листочок із підготовкою десь іде, і розмова все ж таки йде, можливо, навіть кардинально в іншому напрямку? Чи процентів 90 у мене листочка немає. Ну, є, якщо я взагалі не знаю цю людину, от у мене було так, що я просто взагалі не знала нічого про цю людину, крім ім'я, по батькові і прізвища, то тоді дійсно мені треба було дуже багато інформації, це дуже короткий строк, і в мене було, це не питання, це навіть тези, які потім, тому що ставити питання, ось, наприклад, там, це не політичне шоу, що ти повинен там розказати там про бюджет, як ви ставите до своїх опонентів чи що, тому що це розмова. Це от розмінтивна розмова, одне питання перетікає в інше. Я дивлюся, що за оце питання, яке я хотіла поставити, коли готувалася, воно вже не лізе сюди зовсім. І в мене було навіть так. І в мене було інтерв'ю з Сергієм Танасовим, до якої дуже ретельно готувалася, спілкувалася на всі, реально круто готувалась. І коли я задала перше питання, я розумію, що це взагалі не та людина, які я ось ці питання зараз буду ставити. Вікіпедії вишукала. Ну, і Вікіпедія в тому числі. Тобто, і одразу все, одразу помінялися всі запитання. І, ну, тобто,
До речі, ще акцент хотілося б зробити на тому твоєму коментарі, що людину, яку я абсолютно не знала. Тобто це не люди, які, якими ти захоплюєшся особисто, є ще хтось, скажімо так, хтось порадив. Де знаходить, все ж таки, де ось цей пошук особисто? Ну, що радять. Ну і радять, і ну, ми обговорюємо це. Тобто хтось, Наталі каже, о, це цікаво, було б з нею цікаво. Ну, такий налічний розсуд. Це, угу. Так, ну. Ну, є, звичайно, люди, які там телефонують на мене, виходять через інших людей, ми хочемо, щоб ви записали з ним інтерв'ю. Ну, це реально круто, я вважаю, що наша команда круто спрацювала, якщо вже так до нас ставляться. Ну, в будь-якому випадку, скажімо так, вибір тієї чи іншої особистості, він успішний, тому що будь-яка суб'єктивність в кадрі людям вже цікаво дізнатися, що як особисте, навіть якщо без брудної білизни, але все ж таки побачити трохи по-іншому. Я пропоную прямо зараз переглянути трейлер до першого випуску другого сезону. Потім поговоримо вже. Так, це анонс нашим гостем, це Сергій Гололобов. Ми можемо, я не буду анонсувати всі гости, але перше ви вже зможете подивитися цей понеділок, наступний понеділок о 19:30, якщо я не помиляюсь. Ну, ми ще будемо робити безліч анонсів в соцмережах і на сайті. Тобто понеділок, тет-а-тет, Сергій Гололобов. Уже дивимося. Это Сергій Гололобов. Я не бриллиант, що мені подобається всім. Ну, це дуже неоднозначний вопрос. Но у меня есть один принцип, это дружба. Такие сплетни гуляют, что вам помогают в вашей карьере влиятельные друзья. Доля правды в этом есть. Вы говорили, что вы хотите стать министром культуры. Очень воспитанный и красив. Хочется все сейчас и немедленно. Делая благие дела, я уже натыкаюсь на то, что не всем это нравится. Со мной могу сказать одно. Не соскучит. Спасибо огромное. И я вам благодарен. Спасибо вам большое. Ось так, такий невеличкий анонс до першого випуску. Нагадаю, що у вас є можливість понеділка, щопонеділка тепер переглядати. Більше того, якщо не встигаєте, зайняті люди, можете в Ютубі на каналі Миколаїв переглянути. Ютуб наше все. Да. І так, якщо говоримо про все ж таки формат, хотілося повернутися, тому що він живий, продовжує жити. Я сподіваюся, що не тільки другий, але й третій сезон йде і далі. Як взагалі, в чому його особливість і от чому така ідея все ж таки з'явилася? З локацією навіть, що це не студія, як звична студія для багатьох, а це, скажімо так, місце, яке налаштовує все ж таки на розмову таку інтимну, особисто? Не знаю, ну, мені кажеться, що кафе як-то так у нас Яна і возникла. Ідея кафе. Ми дуже швидко знайшли цю локацію з ней. Вот. А мені кажется, формат такої програми нет у нас в Николаєві такого формату. Чого програми? Нету такого формату, не кажется, не кажется. Мені нравится, вот я понимаю теперь, почему этот тандем появился. Сомнения какие-то есть, творческие идеи Яна дожимает. Яна не кажется. Да. Не кажется, Яна, ты права. На самом деле такого нет. Ну, хорошо, окей, убеди меня, что есть. В любом телеканале это политика. Яна говорит правильно, что мы не ковыряемся. Это вот личность, как она есть. Вот в этом и особенность. В этом приятно посмотреть, потому что ну, нет какого-то негатива, вот, либо как чаще всего происходит какой-то негатив у зрителя к ведущему, да, вот лезет никуда, не туда, куда ну, надо. Хорошо, смотри, а для сравнения вот возьмем Познера и Дудя, один и тот же герой у них был. И, ну, как бы разница да, абсолютно, ну, абсолютно нависающий и просто тебе ему интересно. Мы не говорим сейчас о уровне интеллекта, о уровне ведущей, понятно, что Познер это икона, но ощущение какое? Какое послевкусие после этого всего? И я рада работать на этом проекте. Это действительно то, что ну, ты гордишься этим, потому что после того, как все получилось... Это такое, как после секса. Был оргазм или нет? Я надеюсь, можно на телеканале Николай выразил секс. Я думаю, что можно уже, да. В нашей программе можно все, на самом деле. Вот, а твое личное послевкусие? После каждого гостя было ли такое, что вот что-то все-таки не удалось? Либо вот фантастика прям, даже не ожидала, что вот гость будет таким интересным. Да, у меня последняя фантастика была фантастика. И мне еще несколько, в этом сезоне приоткрой практически... мне уже лично, нет, хотя мы бы не будем гости, говорить. Назва... Нет, имя нет, Наталья. Нет. Нет, да? А ну, может быть и Наталья, а может быть и... смотрю, а наоборот, Александр... есть ожидаемые гости, которые, да, достаточно известные личности, но...
Не так. Нет, вот, ну, все на самом деле крутые, потому что мне безумно интересно с ней пообщаться нормально, как нормальный человек. Это, конечно, вот мой плюс, что человек, он известный, и он приходит тебе на интервью, и ты с ними говоришь не о том, а там, о ваших решениях, там, как спасти мир, а он тебе нормально рассказывает, и про маму рассказывает, и почему он не ест мясо, и почему там, и как он влюбился. Ну, это круто. И то, что человек тебе вот доверяет, ну, это действительно очень здорово. Первый и второй сезон – это люди, которые в Николаеве известны, либо в Южном регионе, да, известны. А будет ли, возможно, в планах записывать интервью с людьми, которые приезжают из других городов? Да. Ну, в этом сезоне будет один. Я просто боюсь, я надеюсь, что он доедет до Николаева. Я так понимаю, что съемки сейчас… Да, это Джонни Депп, да. Все, я понял. Даже не дала вопрос задать. Я так понимаю, что второй сезон еще снимается. Да, мы еще снимаем. У нас осталось, мы практически половину уже сняли. 9 выпусков будет, да? Поэтому, друзья, следим за анонсами на страничке Яны. Она приоткрывает, между прочим, иногда тайны, кто же будет гостем, благодаря своим стримам, фотографиям с этими гостями. У нас все гости очень крутые, просто все исключительно это личности. И мы не стараемся показать, хороший он или плохой, просто это, ну, нет. Мы не будем говорить, что, о, какой он классный, или какая она классная, о, фу, это вообще ужас-ужас. Какой есть, такой есть. Вот так, я могу только продублировать. У нас тоже классные гости сегодня утром были. Спасибо вам большое за то, что к нам сегодня пришли. Нашли время с утра. Поэтому, друзья, смотрим, следим за тет-а-тет. Каждый понедельник, напоминаем еще раз, анонсы будут на телеканале Николаев. Но, конечно же, следите в соцсетях за страничками. Спасибо вам большое.